Вітаю в ефірі Live Studio. І цієї години трішки пізніше усе про День Соборності України 2022 в ефірі Ольги Голодової. А наразі до надзвичайної події. Сьогодні в Одесі замінували усі школи міста. На місці працювали вибухотехніки, дітей довелося раптово зривати з років і евакуйовувати. Також батькам довелося їхати забирати дітей. Більше знає наша спікерка Олена Буйневич, директорка департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Олено, вітаю вас. Добрий день. Тож, чи правда, що майже усі школи міста були заміновані сьогодні? Навіть не майже, а всі. Ми отримали повідомлення від правоохоронців про те, що вони отримали в свою чергу повідомлення про мінування всіх закладів загальної середньої освіти в Одесі. Оскільки це вже був майже обідній час, то зрозуміло, що всіх дітей евакуювали і відправили додому, бо часу чекати, поки перевірять школи, щоб повернутися до навчання, ну, вже було просто запізно. Тому діти всі були відправлені додому. Зараз ще тривають перевірки закладів освіти. Поки що в усіх тих, де правоохоронці встигли побувати, слава Богу, нічого не знайдено. Але ми, як і минулого року, реагуємо на кожне таке повідомлення. Дуже шкода, що знову у негоду під прицілом маленькі беззахисні діти. Це мені здається, що це просто, ну, не знаю, якими словами можна назвати таких людей. Угу. А щодо завтрашнього дня, чи є рішення, поновиться навчання? Так, звичайно, школи, які перевіряться, а до завтрашнього дня їх перевірять усі, вони будуть працювати. Угу. Ну і не можу не поставити вам питання, яке не стосується замінування, щодо навчання загалом, тому що інформація, що багато класів в різних школах вже на карантині, поки що маємо тривожні дані про карантинні заходи, що діти підуть зі школи, будуть навчатися дистанційно, або такого рішення ще немає? Такого рішення ще немає, в нас закрито 6% класів в Одесі. Мінімальна кількість груп в дошкільних навчальних закладах, ну там зрозуміло, бо дітки знаходяться в одному колективі, і, звісно, там віруси розповсюджуються з меншою швидкістю, а от майже 250 класів в Одесі вже закрито. Ми щодня моніторимо цю ситуацію, закликаємо керівників шкіл, якщо є 20% хворих в класі, закривати класи, закривати школи, як вже зробило декілька закладів освіти, і до наступні дні, це будуть дні, коли ми будемо моніторити ситуацію, і якщо вона погіршуватиметься, то, звичайно, закриємо рішенням ТЕП заклади, переведемо на дистанційне навчання. Дякую вам за інформацію. Олена Буйневич, директорка департаменту освіти та науки Одеської міської ради, була на зв'язку. Я нагадаю, що сьогодні були заміновані усі, як підтвердила Олена Буйневича, школи в Одесі. Наразі інформація, на щастя, не підтверджується. Хибними були дзвінки. Але є інформація, що інформація про замінування надходила і щодо торговельних центрів. І також є дані, що йдеться про майже усі великі торгівельні центри Одеси. Ну що ж, будемо очікувати на дані від ГУНП в Одеській області.